Незвідані місцини міста Лева. Лише у межах ніч у Львові учасників щорічного фестивалю проводять туди, куди зрідка ступає нога туриста. В одному з місць, оповитих таємницею, побували мої колеги. Зараз вони для вас також проведуть унікальну екскурсію хорами собору Святого Юра. Звідси ми бачимо цю прекрасну панораму нашого собору, де видно і святилище, більш так середньої частини висоти, і верхню ікону, ікону називають Христос Учитель або Пантократор, адже це Христос, який благословляє нас. Ми бачимо цю славу тих ангелів, які показують нам, вказують на Христа. Таке унікальне видовище відкривається з хорів собору Святого Юра. Вперше у храмі у межах фестивалю «Ніч» у Львові для глядачів відкриють хід на балкони. Ми маємо унікальну можливість розпочати наші екскурсії 12-14 липня в рамках фестивалю «Ніч у Львові». І, власне, самі екскурсії будуть проводитись тільки два дні, це 12 і 13 липня, з 19.30 по 21.00. 80 гривень з особи буде коштувати екскурсія. Щогодини на балкони звідкіля кожної літургії, линеспів церковного хору зможуть піднятися лише 5-6 осіб. Не всім відомо, що хорами можна обійти церкву Святого Юра по периметру і з висоти побачити усю красу храму, збудованого у 18 столітті у стилі українського бароко. Це не буде щось таке аж для всіх, тому що тут буде обмежена кількість людей. Тут не можна багато людей приводити, не можна груп великих приводити, тому що це є хор і балкони, і є місця, де потрібно бути обережним, тому що є висота трошки нижче середнього зросту людини. До слова, святиня розташована на Святоюрській горі та є перлиною української пізньої барокової архітектури. Помітно цей великий собор з більшості оглядових майданчиків Львова. За легендою, собор Святого Юра збудував князь Лев ще у 13 столітті. Дерев'яна церква проіснувала до 1744 року, а через майже 4 десятки років її відбудували. Оксана Павлишин, Володимир Студенний. Правда тут.